влаштували. Називається. Перезапускаю Skype. Бачу всі дзвінки, нічого абсолютно не проходить. Перестартую комп'ютер. Може, це щось дасть. Дванадцять хвилин залишилось. Я думаю, що треба цей чортов модем теж рестартувати. Ну давайте я виключаю його. Виключи його, будь ласка, да, на дві хвилини. Позаду чорний шнурочок. Чуєш, все на видьоргуй, тільки чорний. Ти там зараз їх два. Чорний. Іде фішечкою. Висмикнуло? Так. Да. Дві хвилини почекаємо, щоб капацитори розрядилися. Так, телефон перейшов на мобільний зв'язок. Цей комп'ютер навіть рестартувати не може. Що вони перетворили мій комп'ютер в цьому Борисполі? Ці ремонтьори, які ставлять російську якусь... Якщо у вас ламається американський комп'ютер, і ви йдете його ремонтувати в Україні, в серці України, да? Місто Бориспіль, біля Києва, то вам поставлять туди цей жорсткий диск, чи як він називається, на якому буде всі російські програми. Все. У мене ще на планшеті Skype десь був. Треба подивитися, чи він ще є тут. Це буде запасний варіант. Будь ласка, підключи назад.
Так. На всяк випадок, зараз я подивлюсь, що в мене є скайп. Перевіряю, чи є інтернет. Підключення показує, що є. Зараз через півгодини відкриється сторінка, тому що в мене поремонтували. Називається це так. Я вибачаюсь перед шановними членами комісії, якщо зараз буде затримка. Так, інтернет є. Я включив. Так, я доєднуюсь до чату, до дзвінка. Спілкування ведеться безпосередньо я і з вами, і теж так само з Рустамом. То що сторонні люди, навіть якщо вони є присутні в студії, не бажано втручання. Добре? Не буде втручання. Ні, я не то, що там, просто так. Ви повинні розуміти, що розмова ведеться між нами. Не дискусійний клуб. Так, звичайно. Просто я хочу побачити ту з перших курсів. А не так, Юля, Трима, вибачаюся. Мобайла попередньо. Нема проблем. Немає проблем. Присутні, слухайте. Може бути хто. Я хочу сказати, що у Рустама проблеми зараз з скайпом. Я зараз всіх вас бачу, але ви мене чуєте чи ні? Чуємо. Ну так, якось треба вивести на екран. Я бачу Івана. Я бачу, що біля Івана Наталя сидить. І
да, я бачу вас всіх, але ви мене не бачите, як я розумію. Вадим Ілич, мабуть, у тебе щось відключено. Може, ти камеру не включив у себе? Давайте я зараз включу по-іншому. Спробую її нажати ще раз. Зараз секундочку. У мене зараз загорілося світло, начебто щось на паузі може. О, ви мене бачите зараз чи ні? Я себе бачу. Будь ласка, можна там громкість прикрутити, бо йде все сюди. Дякую. Все гаразд, залишити так, як є, правильно? Дякую. Вітаю вас, пане Іване. Вітаю, шановну комісію. Я вас чую нормально. Ви, Іване, нормально чуєте? Я Івана дуже погано чую. Я думаю, що для того, щоб я його почув, треба, щоб ви в залі були абсолютно тихими, коли він каже щось. Два питання від кожного із
у нас було прийнято це під час праймеризу в Празі. Звертаю вашу увагу, що на запитання дається одна хвилина, до одної хвилини, відповідь до трьох хвилин. Велике прохання до вас, в зв'язку з обмеженням цього часу оренди нашого приміщення, дотримуватись цього часу. Також коректно задавати запитання, не давати оціночні судження свої членам комісії, нам було узгоджено. За часом буде слідкувати за нарахуванням Козієнчук, слідкувати і жорстоко це контролювати. В мене є одне зауваження. Я можу сказати своє зауваження? Я не розумію, чому я в тому віконці бачу двох людей замість одного. Ви десь бачили, що в американському конгресі, коли визивають директора ФБР, щоб він щось відповідав, що біля нього сидів адвокат або помічник? Дякую. Так нормально? Так, да, абсолютно. Дякую. Значить, зараз інформацію по фінансовому питанню надається компетентним особам. Це конгресмен Віктор. Так, тут є то. Бачите, хвилювання. Ну нічого, перший раз. Так, прошу вас, пане Віктор. Добре слово. Я продовжував судівство учасникам ДСФРАГ. Для проверки поступлення движения СВЕШ по карточкам, так далее, даже Гудинчика, после конгресса с июня 2018 года, представлено карточки движения СВЕШ по карточкам Подбаева и Гудинчика. Подбаева, проверено, на его счет поступило 38,98 гривен, которые перечислены ему с фонда, он готов передать их на заставу, долларов, 3898 долларов, по-моему, 24 цента. То есть он готов передать их на заставу Бажидарович, другое время. По счетам Бубенчика, счет бывает, поступило по состоянию на 17.10.2018 года 188 тысяч, то, что у меня есть, там были еще поступления, 18 десятая, 188 569 гривен. Деньги с карточки не снимаешь. Другие счета я не рассматривал, не смог рассмотреть по счету. Я находился в командировке в Одессе, все время в дороге и Запорожье. Знаю, что поступили отчеты Ивана по Приватбанку и частично Юрия Кубинчика. Я их не смог, что они даже увидели. Проблема со связями здоровья. Счета за валюту не поступали, не поступили на комиссию. Да. Поэтому вынуждена уже кое-какие возможности удастся полностью отразить участнику конгресса Юрию, которая смогла хоть что-то там увидеть и распечатать. Доповнення до інформації надає конгресмен Федорова Юрія. Може, є запроси до мене? Поки що немає. Вітаю. Значить, нами на передвиборчу кампанію народного кандидата були відкриті два рахунки. Перший – це банк Агай, там був рівневий рахунок, доларовий і євро для збору коштів на заставу. Значить, на євро рахунку 0, на доларовому рахунку 1000 доларів, це одна транзакція від одної людини. І на гривневому суму озвучив пан Віктор, там не було знять, ну, окрім плати за користування рахунками. По карточці банку Приват, яка була відкрита на ім'я Івана,
прапорщика для здійснення передвиборчої діяльності, а саме поїздок по городам і по містам і зустрічі з виборцями. Це кошти мали витрачатися на пальне, готелі, проживання, їжу, витрати, пов'язані з саме проведенням передвиборчої агітації. Ми отримали звіт по цій карті, сформували його, одразу маю відмітити, що я не бухгалтер і не економіст, тому зараз можу дати тільки саме провідну інформацію, і, звісно, тут має бути більш глибокий аналіз. Значить, на цю картку поступило 75590 гривень, практично всі вони витрачені, там невеликий залишок. Так, до речі, всю цю інформацію ви можете самі побачити на сторінці комісії. Сторінка називається «Комісія по етиці». Там є абсолютно всі ці матеріали. Значить, кошти ці картки витрачалися на такі, ми зробили такий аналіз по цільовому призначенню. Для порівняння АЗС топливо 3418, магазини 2900, продукти 2850, кафе 2340, сміття готівки 28800, перекази на інші картки 34535, із них 20000 на картку Юрія Бондарчука, різне 732000. По цільовому витрачанню, по цільовому не можу робити ніяких ні висновків, ні інформації, бо це все має бути перевірятися. Значить, окрім надходжень на картки рівня долари, євро, авалиски і картку Приватбанку Івана Бондарчука, також є валютні надходження через платіжні системи MoneyGram і Western Union, і інші. Фактично ці системи представляють собою переказ готівки. Ви можете отримати її в будь-якому відділенні банку. Тому ми просили учасника слухань надати реєстр таких надходжень. На жаль, ми його не отримали. І були вимушені звернутися зі сторінки комісії по етиці благодійникам сообщити нам прислати копії таких квитанцій. На настоящий момент ми таких знайшли квитанцій на перерахуванні на гривні 67915 гривень. Один переказ на 150 євро, ми бачимо, ми його признаємо, що він був конвертований в гривні і був вкладений на рахунок банку «Аван», за стальний рахунок. Ми шукали, наприклад, ми знаємо, що переказ був, наприклад, там 1 вересня на 100 євро, тобто це приблизно 3200. Тобто після 1 вересня ми шукали в Авалівському на заставу рахунку в звіті банківському, ми шукали таку суму, тобто людина могла пізніше отримати ці гроші, конвертувати їх і покласти на рахунок. Таких сум не проходить. Є одна сума 150 євро, похоже, ми її признаємо. Таким образом, те, що 75590 гривень, це на те, що пройшло через приватовську картку, плюс 67915, те, що пройшло по цих надходженнях через платіжні системи, котрі ми знайшли на даному минулі, це составляє 143505. Але звідси треба відняти до ці 150 євро, які ми признали, це 4 з лишнім тисячі. І цільове призначення цих втрат треба засовувати. Значить, хочу сказати окремо, що
дві зустрічі за цей період було проведено паном Іваном Федорчуком, дві зустрічі з виборцями в місті Умані і в місті Тернополі. Кошти за оренду зала збиралися місцевими осередниками, тобто вони не оплачували з цих фондів. Кошти на проїзд до Умані збиралися другим регіоном окремо і перераховувалися на картку Юрія Бубенчика чомусь. Також нам відомо про надходження благодійника, який стверджує, що перерахував кошти на одяг для кандидата і теж на картку Юрія Бубенчика. І також нам відомо про надходження 1000 євро, після змін заявила комісія, на поїздку в Умань іншим благодійником з Італії. Тобто, маючи кошти на поїздку в Умань, зал оплачувався. Що я ще не сказала? Ну, ще раз повторюю, що це первинний аналіз, не професіонала, і це має все бути перевірено більш детально. Тобто, пані Юлі, це інформація, яка надійшла на даний час, була затребована вона на початку 27 жовтня, за цей час, яка надійшла інформація, вона, ну, що змогли, це опрацювали, власне кажучи. Ну, і... А тепер розпочинаємо поїздку. Одне запитання до одного, до другого. І потім по другому поводу. Ви, пане Сергій, можете задавати запитання. Прошу назватись. Олександре, контроль. Вітаю, пане Іван. Вітаю, пане Руслан. Я Кима Сергій. У мене таке запитання до Івана. Вітаю, Сережко. Так. Пане Іван, скажіть, будь ласка, на які гроші ви потрапили до Абхазії? На які? Ще раз? На які гроші, хто вам допомагав, потрапити до Абхазії? На перший національний абхазський конгрес? Гроші збирали в загальному люди, але більшість зібрав грошей Микола Рибачок. Конгресмен Микола Рибачок. Він більша сума була його. Питання до пана Руслана. Пане Руслан, скажіть, будь ласка, як охороняється сім'я, ну як ви мешкаєте в Сполучених Штатах Америці, як охороняється претендент і кандидат президента України в Америці, як охороняється сім'я, працює він, що він робить? Либо він працює і так мешкає по Сполучених Штатах Америці, за чиї кошти? Дякую. Сполучених Штатах Америки сім'я кандидата в президенти, який ще навіть не зареєстрований, ніким не охороняється. Це звичайна людина, яка живе в якомусь районі, ну, відповідному його засібу життя. Що, який ще, я не зрозумів, як охороняється і що ще, і чим він займається, чи працює він чи ні. Да, як правило, ці люди працюють, це може бути суддя, це може бути місцевий прокурор. Це може бути місцевий політик. Ці всі люди, ну, вони працюють і платять податки. І коли вони йдуть на електоральний процес, ті, хто за них голосують, вони завжди перевіряють, чим вони займаються, за чий кошт вони живуть. Перше питання до Рустама. Чи існують якісь домовленості між вами та Семеном Семенченко щодо кандидата в президенти від Конгресу? Якщо існують, то які? Я думаю, що на цьому місці мені треба поклянутися казати правду. Це Біблія, яка була на Конгресі, ви, панове, я думаю, пам'ятаєте її. Я клянусь казати правду, одну тільки правду, нічого крім правди. Між мною і Семеном Семенченко, колишнім командиром батальйону «Донбас»,
ніколи не існувало і не існує ніяких домовленостей щодо того, щоб протягнути якусь свою людину, щоб когось там зробити якийсь фарс або шоу і якогось там технічного кандидата притягнути в кандидата президента України. Я скажу більше, мені все одно, хто буде цією людиною, ця людина повинна бути гідною, чесною, мужньою і розумною. Це є лише інструмент в руках народу. Дякую. Тепер питання до Івана. Пане Іване, скажіть, будь ласка, хто уповноважував людину з вашого теперішнього оточення? Я маю на увазі Тетяну Дашкевич, охоронника Рому, та вашого сина Юрія, який не є професіоналом, бути вашою командою. І чи не вважаєте ви саме конгреси конгресменів вашою командою? Дякую. Дякую за запитання. Вважаю, що конгресмени мають того, як буде відбуватися подальше моє життя. Мій син зі мною на Майдані всі 3 місяці. Мій син зі мною їздив на фронт. Відлучати такого сина, якого нема, майже сумніваюся, у кого ще такий син є. Я не маю жодних прав, тому що Бог мені його дав. Побратима Романа точно так само, тому що Конгрес повинен був дбати про мою охорону. Я знаходжуся на території, яка в повній окупації. Мій народ знаходиться в повному рабстві. І це була, на мою думку, що конгресмени мали тим піклуватися, як мені далі жити, хто біля мене повинен бути, як вони мають бути забезпечені. І якщо я не повністю відповів на питання, то пан Микола, будь ласка, все. Ні, дякую, я все почув. Дякую. Вітаю, пане Іване і пане Руслане. Я Людмила Кропишина, конгресмен. Пане Іване, в вашій телефонній розмові з Натаном Сергієм ви неодноразово, так само, як і зараз, робите акцент на словосполучення «мій народ». У мене таке питання. Чому ви за 5 місяців після конгресу спромоглися лише двічі вийти до народу, який дуже хотів вас бачити? У вас не було бажання на це, часу чи коштів на це? Бо особисто я перечислила від своєї подруги, яка переслала валютою гроші в сумі $100 на передвиборчу програму вашу. А перед цим ми перечислили кількості 9 тисяч на заставу. Дякую. Дякую, Людмила. Ти які перечислені на мою діяльність, їх дійсно дуже є небагато. І я попробую вже в поясненнях по рахунках зробити такі пояснення. Їх менше, ніж мізер для діяльності кандидата. Я ще запитала, чому так мало ви виходили до людей? Чому мало ви виходили до людей? Тільки двічі за 5 місяців. Так, ви працювали на вашу агітацію дуже усердно і всією силою. Людмила, я дуже старався з людьми спілкуватися, я спілкувався більшість людей по ініціативі, а тільки 2 рази з допомогою конгресменів. Дуже багато раз я приділяв час для свого народу, а тільки 2 рази з зусиль конгресменів. Дякую. Пане Руслане, в телефонній розмові Сергія Рахімова і Івана Бубенчика, яка була розміщена в вільному доступі, Іван Бубенчик каже, що ви були шоковані, коли узнали, що Іван Бубенчик не витрачає кошти з рахунку передвиборчої програми. Правда, Іван Бубенчик не поточнює, що користувався кількома рахунками. Скажіть, будь ласка, чому ви були шоковані? Ви в чому підозрювали пана Івана? Я можу відповісти на ваше запитання наступним чином. Я не міг бути шокований на слова пана Івана про те, що гроші цілі на рахунку Raiffeisen Bank. Це той окремий рахунок, який зробили ми
ну, порадившись на заставу пана Івана. Чому я не був шокований? По-перше, в мене залишався кредит довіри до пана Івана. Я в жодному разі не думав, що пан Іван може піти взагалі на таке, щоб полізти в рахунок і взяти гроші, рахунок, який є досить публічним. Це перше. Друге, звіт по цьому рахунку я бачив за добу до цього. За добу чи півтори до цього його син опублікував повний звіт по цьому рахунку у вигляді скенів банківських документів в групі модераторів. Я є долученим до цієї групи, я в неї дуже там часто не заходив, не читав, але коли почалися, скажімо так, такі скандальні процеси, я був вимушений долучитися. Звітом я ознайомився і побачив, що як я і очікував, там ніхто начебто нічого не чіпав. Тому коли через добу чи півтори, скільки пройшло після цих подій, до нашого розговору з Іваном телефонно, коли він мені сказав, що він нічого не чіпав, я не здивувався і здивований не міг бути, тому що я вже до цього бачив ці рахунки. Дякую. Дякую. Я вважаю, що люди, які відчувають себе серце справжнього українця, повинні захищати свій народ завжди. І це не треба навіть обговорювати. Кожний справжній патріот, справжній українець є захисником свого народу. Я почав захист свого народу з того, що я почав збирати кошти в 2014 році на допомогу воїнам АТО, які в в'єтнамках, там, якісь тапочках намагалися зупинити потужнього ворога, потужнього агресора, який прийшов на українську землю. Я передавав гроші. Далі, коли наступне, що я хотів зробити антиснайперський підрозділ, сучасний. Я почав збирати матеріально-технічну базу, я почав підбирати людей. І тоді мій брат, який мешкає в місті Черкаси, він мені сказав: «Рустам, у нас купа снайперів тут, але у нас мало людей, які можуть зайти в Конгрес американський, вільно спілкуються англійською мовою і можуть робити якийсь вплив на політиків, а ти це можеш». І тоді я переключився на зовсім другу діяльність і приблизно з вересня 2014 року я лобіював інтереси України в американському парламенті. Конкретно два закони, які надали ще в 2014 році перших 280 мільйонів доларів США на військову допомогу Україні. Дякую. Чому ти не
готували це не тільки ви до моєї зустрічі, готували це ще спецслужби. І служби зробили спрацювати. Живемо в окупації і ризикувати. Життям захисника. Я не міг і бачив, Юрка не являються якимось таким для мене аргументом, що він краще знає, що можна було поїхати, можна було повернутися назад Києва до Львова. Тобто то для мене не є аргументом. Я сам собі командир, я свобідна людина, я знаю, як краще себе забезпечити безпекою, якщо на то не спроможні письмени. Дякую. Мене звати Яків Морсуш, я є конгресменом, членом комісії. У мене запитання до Рустама. До Івана. Іван, в розмові з Рустамом, якому почули від Рустама, ви сказали, що вам западло працювати. Я хотів би почути від вас пояснення, чому ви так вважаєте і чому ви так сказали. Дякую, Яків, за питання. Рустам вів зі мною монолог. Монолог, на якому була суцільна істерія більше, напевно, десь в районі половини години. Я відчував, що він намагається витягнути мене на деструктивну розмову. І після того, як він мені два ультиматуми, які взагалі людина людині не має права ставити, диктатор людині може ставити, людині не може ставити ультиматуми. Про ультиматуми ми чули. І після того він різко перейшов на запитання, чому я не шукаю собі роботу. Я йому постарався стримувати свої емоції і постарався йому пояснити. Ну, десь він проскочило слово «западло». Тільки не треба, а шукати роботу, вона в мене є. Робота захисника є найблагороднішою, гуманітарнішою на сьогоднішній день на планеті Земля. То була така відповідь йому, що в мене робота є. Рустаме, запитання до вас. Що означає ваш ультиматум до Івана стосовно його родини, якщо таке було в розмові? Чи можете ви це підтвердити та відповісти на те, чи мали ви право в ультимативній формі задавати будь-які попередження, чи прохання, чи накази Івану? Я зрозумів вас. Як людина людині, як каже пан Іван, я не маю права нікому ніколи вказувати, як йому жити і як йому себе поводити. І з цим абсолютно ніхто не сперечається. Но як ідеолог руху, який створив, організував конгрес, привів це все до рішень і навіть пана Івана до позиції народного кандидата в президенти, я поставив ультиматум. В тому сенсі, який стосується його сім'ї, якщо тут мова йде про сім'ю, було поставлено мною умова, що він повинен відсторонити свою сім'ю від політичних процесів. Я сказав, що це не етично, це є неправильно. Це всі ультиматуми, які я ставив. Тобто я йому сказав, ти повинен вибрати, або ти ідеш відставку, подаєш відставку там по будь-якому причині, сам собі вибирай причину, або якщо ти хочеш
продовжувати цей шлях, шлях народного кандидата в президенти України від першого національно-українського конгресу, на мою думку, ти повинен навести порядок в своєму оточенні, відсторонити членів своєї сім'ї та найближчих друзів, з якими ти дружив ще до конгресу, від будь-яких фінансових насамперед питань і зробити абсолютно прозору звітність. Якщо тобі треба помічник якийсь фінансів, значить конгрес повинен обрати яку фінансову людину, яка буде вести твої рахунки і показувати людям, що в тебе немає грошей на те, щоб з ними, наприклад, зустрітися. Мова йшла насамперед про те, із чого все починалося, що це не етично просити 3900 гривень на поїздку в Умань, коли на рахунках люди потім бачать 20 чимось тисяч гривень чи скільки там. Немає значення навіть сума. Коли люди би там побачили 900 гривень і можна їм пояснити, що мені треба 3900, щоб доїхати, люди залюбки скинуться, зберуть гроші. Но коли ти просиш гроші, коли в тебе гроші є, це є неетичним. Я вважав, що пан Іван потрапив під вплив нечесних, негідних людей. І я запропонував пану Івану ультиматум. Або він позбавляється впливу на себе цих людей і продовжує далі діяльність як єдиний народний кандидат від Конгресу. Або, якщо йому коло друзів таких ближче, значить він повинен подати відставку. Це був ультиматум. Так, як ідеолога руху, як спікера першого національного українського конгресу. Дякую. Вітаю. Пан Дмитро Гутман, звернення першого національно-українського конгресу, яке я сидів в коридорі і писав, коли проходив фінальний раунд вибору, хто стане єдиним народним кандидатом, було донесено до конгресу під час роботи конгресу у вигляді відкритої заяви, за яку проголосували всі конгресмени. В сучасній політичній етиці це робиться саме так. Чомусь якісь люди придумали, що це треба роздрукувати, кудись віднести, може якусь печатку поставити, як я пам'ятаю, ми збирали підписи під стелою, і треба було обов'язково занести в адміністрацію президента України або Кабінет міністрів, і щоб там поставили входну печатку з датою і числом. Так не робиться. Наше звернення не я донес, і ніде я не обіцяв його донести, і ніде ви це не знайдете, бо це є нісенітниця в сучасному політичному суспільстві. Це звернення ми всі донесли під час роботи Конгресу. І не тільки, воно було адресовано не тільки 115-му діючому Конгресу Сполучених Штатів Америки, а також урядам усіх демократичних розвинутих країн. Ми оголосили це під час роботи Конгресу. Саме так звертаються до урядів, а не ходять ходоки, як до Леніна, і до всіх падають в пояс, кланяються і дають якісь свідки папірусів, щоб шановні уряди на них подивилися або поставили свою вхідну печатку. Тому звинувачення мене в тому, що я щось не донес, це лише фантазія радянських людей, які не розуміють навіть, як це робляться, придумали дилему, якої не існує, і мене звинувачують на побудувавши це пугало, звинувачують мене в тому, що я нечесний, нещирий чи ще що. Це зробили ми разом. Пан Дмитро Гутман, ви також, як я, донесли це звернення до 115-го Конгресу США. Дякую. Далі вибрати свої помилки
недавно Ірата президент України. Дякую, Дмитро. Може би ви і знайшли помилки, але сподіваюся, ви їх знайдете. Життєвий досвід, але тільки рішення, ну, чи буду я кандидатом президента України, чи ні. І відмовлятись, ну, я не можу, що я розумію відповідальність, я розумію, в якому становищі моя країна, а особливо мій народ. Я буду приймати повну участь обов'язково, так як приймав раніше. Тепер на посаді вже буде кандидат. Тільки другий конгрес може приймати таке рішення. Якщо там щось, хто хотів знайти помилки. Там неможливо знайти жодної помилки. Пане Іване, так. Офіційна виборча кампанія ще не розпочалася, але те, що ми робили, це були такі дії. Чи був створений, і якщо таки, передвиборчий, так, умовно назвемо його, штаб ваш, і чи відбувались витрати фінансові на його утримання? Пане Василь, нічого такого зроблено не було. Обіцянки ідеолога було настільки багато, що я зараз попробую частину їх перечислити. Ідеолог Кашбаєв каже, що ні, він мені обіцяв багато раз поїздки в Америку до поважних політиків. Політичну поїздку. Ви бачили, скільки разів я вам перед цим був. Він мені обіцяв серйозні чи то допомога від діаспор, чи то підтримку. Він мені неодноразово казав, щоб я готувався дуже великих грошей, тому що то може на мене якось вплинути. Він мені, до речі, обіцяв карточку відкрити, там, на якій буде мінімум $1,000 запасу, щоб в мене не було, ну, такого відчуття, що я без грошей. У мене уточнення. Комітетом не було створено, а ви які дії для цього робили, щоб створити собі? Ну, навколо вас якась група підтримки, яку зараз звинувачують у фінансових втратах? То навколо мене є група підтримки, але вона не в фінансових. В чому фінансових? У фінансових втратах. Що із передвиборчого фонду певні фінансові витрати йшли на утримання. Що це таке фінансові втрати? Я не розумію. А, витрати? Звинувачуються в фінансових витратах? Хіба в них можна звинувачувати? Звинувачення, відкритості, непрозорості. А, окей. Ну, в тому, що прозорість фінансових витрат, ви хочете дивитися на моєму приватному рахунку. А обов'язком нас всіх було відкрити мені рахунок не приватний, а рахунок інститутний або корпоративний, на якому ви кошти ходили, і вони були би доступні для будь-якої комісії. А зараз виходить, що ви хочете дивитися в мій приватний рахунок про поступлення коштів. Я дозволяю собі заглянути в білизну і
ви там побачите, що там купили. Пане Руслане, до вас запитання. Конгресом надані вам специфічні повноваження керівнику закордонних частин УПА. Це також стосувалося фінансування її. Вони не можуть бути оголошені чи відкриті, але загальна інформація. Чи відбувалося якесь фінансування цієї діяльності зі сторони жертводавців, так, чи ні? Я вас зрозумів. Фінансування відбувалося більш-менш активне до того, як з'явилася ідея Конгресу. Коли з'явилася ідея Конгресу, люди стали слати гроші на те, щоб провести Конгрес, і насамперед це була діаспора. І я навіть людей запитував, хто присилав гроші, чи ви це присилаєте на діяльність закордонних частин, чи ви це присилаєте на Конгрес. І просив робити помітки для Конгресу або for Congress, щоб було видно це на платіжних якби, документах. Тобто, з проведенням Конгресу фінансування розбудови закордонних частин зрозуміло, що значно погіршилось і зменшилося. Після Конгресу деякий час наступив, можна сказати, фінансовий вакуум, тому що люди поки що ну, читали новини, що там за Конгрес зібрався, все таке. Тобто, фінансування після Конгресу також скоротилося. Потім воно почало потрошки відновлятися, але в цей момент я, як ідеолог руху, заявив, що нашим пріоритетом зараз є не якісь силові акції, які після довгих коливань, я прийшов до висновку, що ці силові акції можуть зашкодити абсолютно конституційному та легальному засобу прийти до влади, і вже робити ці силові акції по очищенню держави від злочинців і корупціонерів, вже спираючись на державні ресурси. І було прийнято рішення, що всі зусилля зараз йдуть на те, щоб допомогти єдиному народному кандидату в президенти України від першого національного українського конгресу Івану Бубенчику потрапити як мінімум в бюлетні, щоб як можна більше людей знало, що є така людина, яка, на нашу думку, була справжньою альтернативою ставленникам олігархів. Тому абсолютно всі кошти йшли саме на це. Я вам скажу так, я отримав, може, членських внесків в нашу організацію за останній місяць, якщо я $150 отримав, то це добре. Всі гроші, і я за це пропагував і агітував, всі, в кого що є, ми направили на заставу, щоб зібрати ці шалену цю суму за українськими законами, $2.5 мільйона. І ми, хто що міг, відправляв на діяльність, предвиборчу діяльність пана Івана Бубенчика. Олександре, конгресмен. Олександр Кудінчук. Хотів би задати питання Рустаму. Справа в тому, що Рустам хоче, щоб народний кандидат президент був відкритим, чесним і показував повністю всі доходи в Україні. Натомість дуже багато питань було відразу після конгресу і, ну, в принципі, вони досить річні. Чому ви не відкрили всі суми витрат? Суму коштів, які зібрали на проведення конгресу, і склад їх витрат. Чому це стало таємницею? Чому ви погодилися їх відкрити тільки тим, хто гроші здавав? Чому решта не можуть дізнатися таку інформацію? Дякую. Дякую. Інформація по коштам по конгресу. Було прийнято рішення не відкривати цю інформацію, тому що, я одразу вам скажу, деякі цифри, які всі можуть знати. Спонсорами Конгресу на 80% зібраних коштів були представники діаспори. Це перше. Багато представників діаспори
мають свої побоювання відносно того, що якщо в результаті роботи Конгресу і рішення конгресменів народ України засобами закордонних частин Української повстанської армії перейде до якихось силових акцій, таку організацію українські можновладці однозначно оголосять поза законом і будуть звертатися до урядів інших країн зробити те ж саме. Багато з цих представників діаспори не мають навіть громадянства. Вони можуть бути просто депортовані з цієї країни, в якої знаходяться їх сім'ї, їх робота і їх життя. Тому було прийнято рішення ці кошти на загал не виносити. Ну я вам, пан Олександр, якщо вас цікавить загальна сума, я вам скажу наступну цифру. Якщо ви знайомилися з матеріалами, які були надані в комісію, і якщо ви чули телефонну розмову одного українця, який за кордоном заробляє, ну скажімо так, нормальні гроші, бо я, за моїми даними, він працює капітаном яхти приватної, ця людина передала, за його словами, в мене нема документів, але лише слова цієї людини під час розговору, передала Івану суму в євро в той чи іной формі на діяльність предвиборчу, яка як мінімум дорівнюється бюджету всього Конгресу, всьому бюджету, і приміщення, і кава-печиво, і проектор, за який з нас три шкури зідрали, і людей, в яких не було грошей розмістити десь, і людям, яких не було грошей додому повернутися, дати їм якусь готівку на квітки, щоб доїхали додому. Одна цей транш, чи як його назвати, також він сказав, він робив футболки і флешки, прирівнюється як мінімум бюджету всього Конгресу. От ці цифри, які я можу зараз оголосити. Питання до Івана. Івана, у вас є картка, на яку збирали гроші для того, щоб ви подорожували Україною і агітували за себе та за наш рух. 6 вересня на цій картці було знято 20 тисяч і передано на картку Юрія, вашого сина. Скажіть, будь ласка, куди поділися ці гроші, яке є цільове призначення? І чи не вважаєте ви неетичним ці гроші перераховувати на картку сина? В той час ці гроші були призначені для того, щоб ви відкрито показали витрати на агітацію по Україні. Дякую. Дякую. Ще раз наголошую, карточка не була відкрита, це карточка приватна. Маніпулятивним шляхом придумали собі написати, що вона буде на діяльність. Зі мною ніхто не узгодував цього, вона є приватна. Кошти, про які ти говориш, 20 тисяч, то є кошти приватні. Так, як я є особою, яку підтримують рідні і близькі люди. І ті кошти я пересилав звідси з мене, як коли пересилаю, дуже часто відключаються зв'язку після тої ситуації. Тобто я не на телефоні, і я карточку своєю не користую. Ті кошти були як МЗ. Я їх перелив на карточку сина для того, щоб то НЗ знаходилося в нього. Так, як син являється моїм охоронцем, моєю правою рукою. Ну, дякую. Учасник Конгресу, ваша офіційна біографія вказана. Джерелом доходу є допомога до підприємної до дуже свідомих людей. Можете сказати, що це за люди, так давно вони вас підтримували? І скільки років ви вже істочником користуєтесь? Істочник дуже гарно звучить. Справа в тому, що з Майдану я себе рекомендував як цікаво то сказати слово,
людина авторитетна. І приблизно десь тих часів люди мене підтримують. І вони мене підтримують, не є точно підходи. А люди знають, що якщо ти не будеш підтримувати свого захисника, то ти будеш годувати ворога. Ну, а як тільки можна шагу? Рустам, поясніть, будь ласка, ситуацію з вашою грузовою машиною. Вона куплена за наличні деньги, взята кредит, білетом. Вам навіть його пользу. Яка саме машина? Ви маєте особисту машину BMW чи робочу машину, трак? Трак, я розумів. Трак був придбаний в кредит. Для того, щоб цей трак, бо це є спеціальний кіт, в якому, ну, скажімо так, в моторі нема деяких сучасних доповнень, і ці траки, вони дуже, ну, як то кажуть, на розхват, і на них десь 9 місяців черга. І нам повезло, коли мій старий трак, мотор, зупинився, просто, ну, закліняло, да, так називають, ми дали, ми, це я і мій товариш Чикаго, який знайшов мене по Фейсбуку, який є сьогодні власником компанії тракової, він надав мені допомогу в тому, що він фінансово мені допоміг з цим траком. Він заплатив за мене, тобто, $2,500 за те, щоб цей трак було, ну, в контракт за нами. І він допоміг своєю кредитною історією, бо в нього компанія, в якій декілька траків, і банк йому дав позику на цей трак у розміри $194,000. Сам трак, тобто, коштує, не пам'ятаю, він коштує $194,500. $2,500 цей добрий пан дав за мене, тобто позичив мені, виходить. Цей трак ми придбали, тобто банк фінансував рівно $192,000, який я зобов'язаний виплатити на протязі там 6 чи 7 років, і я сплачую за нього $3,600 США у місяць, який я повинен, ну, встати і піти заробити щомісяця, і тільки тоді банк віддасть тайтл, тобто право власництва, коли цей трак буде повністю виплачений. Тобто на сьогоднішній день цей трак обійшовся в $2,500. Решту я повинен банку. $2,500 за перших 3 тижні роботи я заробив, і цьому доброму пану, який, ну, на чесне слово, якби за мене і внес, вже розрахувався. Якщо потрібні будь-які документи по придбанню цього траку, по тому, що за мене людина вносила внесок, бо є квитанція з ділершипа, де він внес, про те, як він з мене ці 2,5 тисячі з перших заробітків вирахував назад, щоб ми розрахувалися, всі ці документи є, якби, ну, я можу їх показати. У багатьох людей існує думка чомусь, що для того, щоб купити щось за $200,000 чи за $50,000 в сучасній розвинутій країні, для цього треба зібрати чемоданчик з грішми і прийти на ділершип. Ні, це не так. Він взят в розсрочку, як то кажуть. У мене шалений, якби, на нього лон, і я повинен це виплатити за 6 чи 7 років. Дякую. Пане Рустам, на дату останнього офіційного звіту по рахунку на заставу там було 192 тисячі і 619 гривень і 1 тисяча доларів. Враховуючи гроші з Уфані, майже 4 тисячі доларів, які зберігаються у вас, це недостатньо. Ну, враховуючи низьку активність кандидата, всього 2 зустрічі з виборцями за майже 5 місяців нашої передвиборчої агітації, чи розглядали ви можливість, що руху не вдасться зібрати ці кошти? Ну, як у вас план, як діяти в такому випадку? Я зрозумів ваше питання.
Я вам хочу пояснити моє бачення цієї проблеми. І це була проблема, тому що, ви пам'ятаєте, ніхто про нас не знав, ніхто про нас не чув. Пан Іван, про нього знали лише з того прикрого випадку, коли прокуратура почала там тягати його, щось там робити. Ну, плюс, звісно, пан Іван була відома людина з Майдану, з війни, також в фільмі «Бранці». Не пам'ятаю, хто знімав, Громадський чи хто. От. Я фокусувався насамперед на тому, щоб зробити пана Івана відомим в кожній українській сім'ї. Гроші, скільки б зібрали, стільки б зібрали. І по нашим розрахункам, де-факто зібрано приблизно 7-8% застави. Це про що казав його син і звинувачував всіх, що мало грошей збирається. Я думаю, їх було б зібрано більше, якщо б ці гроші, які пан Іван також отримав на свою діяльність, ну, за другим якби, призначенням використовувались. Но в мене також були не 100% гарантії, але обіцянки від представників діаспори, також моїх близьких товаришів та друзів, які сказали, Рустам, не буде вистачати грошей, ми будемо скидуватися. Скільки треба? 100 тисяч доларів? Ну, слухайте, я особисто 10-15 тисяч доларів знайшов би. Попрацював би, десь не відпочив би, відклав би в сторону, знайшов би. Мій товариш, який є власником компанії, сказав, 20 тисяч треба, дамо. Взагалі не проблема. У нас, каже, на паливо 20 тисяч доларів на місяць уходить. Це не проблема. Другий мій товариш з Нью-Йорку сказав, Рустам, скільки не вистачить? 50 тисяч доларів? На народного кандидата, на представника народу, щоб цю корупційну гідру нарешті розірвати цей зашморг навколо шиї українців, я дам 50 тисяч доларів. Такі були розмови, тому за гроші я не переживав. Я переживав за репутацію Івана Бубенчика і за його відомість кожній українській сім'ї. Отже, за що я переживав. Дякую. Жовтня, ще до кризи в нашому русі, ми знали, що померла наша активістка, гаряча ваша прихильниця, пані Ніва. Вона зробила групу вашої підтримки на Фейсбуці, знімала і сама монтувала відео, чому саме Іван Бубенчик. І придумала акцію «Відправ 10 гривень на заставу народному кандидату». І оскільки наш інформаційний відділ сумнівався в доцільності цієї акції, вона проводила її самотужки і успішно. В чаті модераторів, коли ми про це дізналися, ми розмістили пост співчуття і просили всіх поширити його. На той час в чаті модераторів були присутні ви, Юрій Бубенчик і Вікторія Бубенчик. Питання таке. Скажіть, будь ласка, чому на вашій сторінці офіційній не було розміщено цього посту з відчуття? До речі, запитання, воно поза своє співчуття було. І особисто, і то питання взагалі тому що я з Мілою спілкував одноразово. Дякую. Пане Іван, запитання до вас. Чи правда, що Микола Рибачок, телефон Рибнишки у Сиетлі, вам запропонував декілька днів, вам говорив, да, щоб ви подали якби так відставку. Чи правда так чи ні? І як вони, які аргументи були? Дякую. Чесно кажучи, Микола Рибачок мене дуже сильно здивував, тому що він сам раніше зголосився, щоб допомагати мені фінансово,
Він сказав, що допомагати він буде виключно з своєї зарплатні. Щомісячно він надсилав мені $200 на утримання моєї сім'ї. Коли я побачив його звернення, де було написано, що він мені відправляв кошти на фронт, для мене це було дуже великим здивуванням. І так само мене дуже сильно дивує, коли Ташбаєв, він мене хотів зробити відомим серед людей. Я бачу, як він мене робить відомим серед людей. Я навіть відчуваю це, то як я відчуваю, як він мене робить відомим серед людей. Дякую. Запитання пана Рустама. Пане Рустам, скажіть, будь ласка, вам надають звіти командирів регіону. Скажіть, будь ласка, вони працюють, на які кошти вони живуть? Це стосується особа Юра Заболотна. У нього 6 дітей, все мене підходить. Вони працюють, на які кошти вони живуть? Дякую. Дякую вам. Прийнято рішення було ще давно, що люди, які займаються діяльністю частково, а це всі ми фактично, я теж цією діяльністю політичною займаюся частково, я не можу присвятити 100% свого життя або часу на цю діяльність, повинні вносити членські внески в розмір приблизно 5% від свого доходу, кому там до податків, кому після податків, люди це вирішують самі. Якщо же людина присвячує себе діяльності на 100%, тоді я запропонував членам організації, в уставі це все прописано, устав вони знають, легіонери вона, в уставі прописано те, в статуті, що люди здають, хто є самодостатнім, здають по 5%. З цих 5% 60%. Відсотків, тобто 3/5 частини йде на діяльність саме місцевого легіону. Тому Юрій Заболотній, якщо він приділяє цій діяльності 100% свого часу, він живе і його підтримують інші члени організації. Чи не вбачали ви загрози до розколу руху нашого, як наслідку вашого емоційного етеру щодо Івана? Дякую. Я вибачаюсь, пан Микола, я не почув саме початок питання. Ви можете? Не треба вставати, просто так зачитайте, щоб я почув. Так, я хочу ще раз прочитати. Чи не вбачали ви загрози? Все, зрозумів. Загрози. Да. Дякую. Після моєї розмови з паном Іваном, де я почув абсолютно зверхнє ставлення до людей, які працювали на його перемогу в майбутніх виборах, після того, як я почув його ставлення до своєї позиції як народного кандидата в президенти, і навіть, може, не рахуючи цю позицію, що він взагалі вважає себе, що в нього професія захищати український народ, і тому, як я розумію, український народ повинен його утримувати за свій кошт. В мене був час подумати. І про що я думав? До того, як вийти в той так званий емоційний етер, в котрому я заявив про те, що не можу підтримувати таку людину, на позиції єдиного народного кандидата в президенти України. Тому що я вважаю, що він не відповідає високим етичним нормам. Це все, що я, всі претензії, які я мав і маю до цієї людини. У мене був час подумати. Чому? Тому що я не міг вийти в етер негайно. Я був за кермом своєї вантажівки і я під'їжджав додому. Нарешті, після 6 там, тижнів роботи, я під'їжджав додому. У мене було ще 15 хвилин, поки я доїхав до того місця, де я міг запаркуватися і вийти в цей етер. Всі ці 15 хвилин я думав про те,
що то, що я скажу, то, що я зроблю, як воно вплине на рух, як воно вплине на все. І в мене була спокуса, може, кулуарно все це вирішити. Але я був впевнений, що це буде початок шляху поразки. Якщо ми станемо такими же кулуарними, непрозорими, ми будемо між собою договарюватися, ми будемо там на Івана давити, казати, слухай, ти, оце давай ми тобі ти, це, ти нам це. Розумієте, оце мінялка, да? Ми тобі, ну що ти там хочеш, охорону, що тобі треба? $2000 на рахунку, щоб запас був, давай ми тобі це все дамо, а ти за це будеш себе поводити так і так. Я подумав про це все, і я вирішив зробити те, що я зробив. І я про це не жалію. І за сьогодні ми маємо випадок безпрецедентної прозорості в політичному руху. Дякую. Дякую. Питання до пана Івана. Так. Пане Іване, з якого приводу ви контактували з політичною групою Нечаєв, Дубарця, яких підозрюють співпраці з олігархом та рублем? І чи продовжуєте ви з ними контактувати? Дякую. Знаю і Нечая, і знаю Любарця, вони українці. Спілкувалися багато разів, пересікалися на Майдані. Ну, поки що, якихось дотику та спільної мови ми не знайшли. У нас поки що різне бачення в майбутньому. Знаю, що вони зв'язані з путою, але знаю, що Шпурко, а які там з них відношення, я не знаю, наскільки то серйозно. То я хочу уточнити, ви з ними продовжуєте спілкування? Вже, напевно, більше місяця нема спілкування. Видно, вони не мають про що говорити зі мною. Тому раніше вони приїжджали, ми годинами сиділи, спілкувалися. Ну, зараз такого нема. Зрозуміло, дякую. Пане Іване, ви виказали претензію до пана Рустама, що він обіцяв вам поїздку, організувати поїздку в Америку для проведення зустрічей та навчань, але не виконав свою обіцянку. В зв'язку з цим прошу надати наступні відомості. Назвіть, будь ласка, дату чи місяць, коли ви отримали ухвалу суду про здачу закордонного паспорту. Назвіть, будь ласка, дату чи місяць, коли ви фактично здали закордонний паспорт. І повідомте, будь ласка, чи подавали ви документи посольства США для отримання візи? Ну, в принципі, не до мене, що до пану там подала документи, запрошення, то все в його юрисдикції, я тим би і так ніколи не займався. Про паспорт не хотів би говорити, але про паспорт має невелика кількість людей. Паспорт є. Зараз будуть знати всі про те, що до нас є. Прокуратура собі взяла один, вона не знає про існування другого. Рустам про існування другого паспорта знав, він його ігнорував. До речі, Рустам тільки що збрехав, і всі так до того віднеслися, що італійський коли був мені такі великі гроші, за які можна було організувати другий конгрес. Це є відверто питання, тому що колега відправив італійський 1000 євро на не доларів на виставу президента, яку я перевів в гривні і положив 900 євро він відправив на власний розпис, як більше частина гостей була покачена на форму 18 000 гривень. Решту приватні гості, і все, на тому пізні закінчився. Дякую. Пане Руслане, чи не давався вам за час після конгресу якийсь компромат на Івана Бубенчика? Якщо так, то чому ви його не пролюднюєте? Одна людина звернулася
Ну, я його, по-перше, оприлюднив, я його надав комісії, щоб комісія мала повну картину, всі матеріали. Я пам'ятаю, що мене хтось звинувачував в тому, що тільки якась перша помилка пана Івана сталася, і Ташбаєв підняв галас і почав все це виносити, як то кажуть, з хати, да? І все. До нас звернулася людина, яка написала, і ви маєте скріншоти. Ви маєте скріншоти в матеріалах комісії, яка написала, що його знайомий чи родич, я вже не пам'ятаю точно, пану Івану конкретно дали гроші в 2012 році, коли пан Іван агітував за російську компанію AstralBit, здається. Пана Івана, після того, як я отримав цю інформацію, ми попросили додаткові якісь відомості, бо це може бути, якби, ну, хтось вигадав, чи ще щось. Це дуже нас турбувало, тому що на виборах, якщо пан Іван дійшов би до фінальних яких раундів, я думаю, що опоненти політичні пана Івана і нашого руху, а до останнього моменту я вважав, що ми є однією командою, обов'язково ці матеріали використають. Тому для початку я хотів повністю вивчити, що там відбувається, і відповіді від людини вчасно ми не отримали. Але я сконтактувався з паном Іваном, і я його конкретно під час телефонної розмови сказав про це і спитав, чи працював ти в цієї компанії. Він сказав, що він працював, що ця компанія була розбудована на тому, що, ну, люди вкладали гроші в акції, як я розумію, і сказав, що він нікого не обманував і до нього ніхто претензій не мав. Все, на цьому я сказав: Іван, значить так, поки що залишимо як є, поки не отримує якусь більшу інформацію, і, ну, будемо просто знати, що це може бути використано нашими політичними супротивниками проти тебе, щоб там споплюжити твою репутацію, наприклад. Я вважаю, що я не можу судити, хто там в якому році як заробляв гроші, хто розмовляв там російською мовою, хто українською. Я все ж таки повинен заявити про свою повагу до людини, яка, неважно чим вона займалася, але коли країна стала в небезпеці під час Майдану, під час війни, людина зробила свій вибір, і вибір був однозначний. За це я пана Івана поважаю. І це забрати неможливо. До речі, сьогодні, буквально коли ми вже вийшли в ЕТР, ця людина знову відповіла на пошту. І, ну, я не знаю, я вам показати все не можу. Ну, тут у нас ця переписка з 19 ще серпня. І зараз він, я не знаю, чому він це вирішив зробити, але... Що? Час? Да, він надіслав якусь бумажечку, на якій вручну написано... І там якісь координати і телефон, який тоді був у Івана Бубенчика. І він попросив перевірити, чи в нього такий телефон. Це все, все, що я знаю про цю історію. Пане Руслане, ви матеріали, які надходять, так само, як і пан Іван, можете надавати далі в комісії? Я зрозумів вас. Ну, вони надійшли буквально, якщо ви подивитесь, вони надійшли, ну... От щойно. Вони в 16.45, я не знаю, ні, якого вони тут. Ну, не будемо витрачати час. Вони надійшли, ну, фактично під час прямого теру або буквально перед ним. Я навіть ще не проглядав, що це. Ну, якась світлина бумажки, де від руки написаний якийсь телефон і ім'я і інше. Сьогоднішня подія, то реальний перший крок на початку кінця ери безкарності та брехні, як ти вважаєш? Які в тебе відчуття? Ну, в мене відчуття того, що трошки все це у нас по-аматорськи проходить, бо люди незвичні до таких процесів, але це безпрецедентний процес, я вважаю, в історії України, і будь-які учасники цього процесу їх будуть пам'ятати, що вони це зробили першими. І обов'язково треба подякувати пану Івану, всім присутнім за те, що ніхто не саботував цей процес. І я не маю на увазі судовий процес, зрозумійте мене правильно, а цей процес заслуховування комісії, бо це є безпрецедентний приклад, як політична організація повинна
розбиратися з будь-якими проблемами, моральними, етичними, там, політичними. Це повинні люди бачити, знати, і кожна людина повинна відповідати перед сім'єю, бо кажуть, і сім'ї сміття не виносять. Но нашою сім'єю є українська нація. Ми повинні бути щирими, відкритими. Я вважаю, не має значення, чим закінчаться ці слухання або голосування конгресменів. Я вважаю, що ми приводимо приклад того, як повинна відбуватися справжня демократія і будуватися чистий рух чесних людей. Дякую. Питання до Івана. Нещодавно мене долучили до групи, створені твоєю вірною особою, Тетяною Дашкевич, які були намагання розділити конгресменів на чужих та своїх, на фанатів Рустама Ташбаєва та прибічників Івана Дубенчика. В історії України був такий приклад з розголошенням ОУН на Мельниківців та Бандерівців. І то дуже сумна стінка нашої історії. Питання. Ти розумієш, до чого може привести необ'єднання і розпорошення суспільства? І порушення своїх чужих. Це все. Юрчик, запитання до Ташбаєва. Він почав впливати на моє питання, а не я. Питання до Тані Дашкевич, яка піднімала виключно фінансові питання. Не можуть бути питання до Тані Дашкевич, бути в плані розколу, коли людина себе називає ідеологом іменним чого. Ти знаєш, що мій на 300 років більше дозволить виносити ідеї порятунку? Людина називає себе своїм іменем. Хто з українців сприйме та дбає свій рух? Ти можеш мені назвати фамілію, ім'я, тих, хто має здоровий рух? Ти знаєш, скільки ми вже перенесли за ті роки і закупали зброї? Тепер людина, яка з тебе відкрила буде дуже вітально, і ви хочете припіднести мені, що Таня Дашкевич була причетна до якогось інтриг, а чи не Рустам Ташбаєв причетний до старту, до тріщини того кубіряка? До Рустама питань на мене нема. А не хто є? Дякую вам. Дуже часто такі питання, тому що це питання до Рустама. До Івана. Іван, чи готові ви прийняти будь-яке рішення стосовно етики, поведінки, справ, які відносяться до вас, як до кандидата, до виконання конгресмена? Чи вважаєте ви рішення конгресменів найвищим волевиявленням сьогоднішньої созданої структури у вигляді Конгресу, як прямої демократії та виявленню волі народу? Так, як я вважаю, що конгресмени взяли на себе таку відповідальність і вважаю, що такі рішення і по заявам, які були зроблені на Конгресі, і по виявленню, що в народа появився водний постав, вважаю їх важливими. Я ще перефразую трохи. Чи будуть виконувати все, що вирішить Конгрес та комісія? Конгресмен. Комісія тут, до речі, ти дуже добре. Я маю своє бачення до комісії. Комісія була створена Ташбаєвом
комісія не дозволила собі почути та всіх конгресменів, я, до речі, прошу вибачення перед конгресменами, які не були долучені з ПІН і Баєва, тому що вони зобов'язані були долучити. Зрозуміло, що вони право приймати, і я його буду виконувати. Комісія то є такий невеличкий фарс, нічого. Але я в ній приймаю участь для того, щоб, крім конгресменів, мене почув ще й український народ. Тому багато входу хоче почути мою думку відносно всієї ситуації. Розумієш, що ти ображаєш члени комісії? Тому що так захотілося Дазбаєву так сформувати. І тут мені цікавиться, чи так можна, чи так треба. Не всі були. Я вибачення за то, що не було до цього протежу. Руслан, запитання до тебе. Чи вважаєте ви себе там в подальшому, в майбутньому, будете вважати себе вище за рішення Конгресу та конгресменів? Вважати себе та свої бажання? Ніколи не вважав і вважати не буду, тому що я людей вчу будувати не Третій Рейх, який був могутнім і зробив хвилі на весь світ, але потім рухнув. Розумієте? Я хочу побудувати супердержаву під назвою Україна. Моя мрія. Моя мрія, яку я озвучив на зустрічі в 15-му році з харківськими активістами і люди, які були присутні на цій зустрічі, пам'ятають. Моя мрія, щоб росіяни стояли в черзі за візою в українське посольство. І щоб вони в помаранчевих жилетиках по Хрещатику збирали недопалки, як гастарбайтери. Це моя мрія. Цю мрію можна здійснити, лише побудувавши демократичне суспільство з сучасною системою економіки, а ніяк не Третій Рейх. Тому рішення конгресменів для мене завжди вище мого рішення. Я можу давати свої поради, я можу давати свої рекомендації. Але те, що вирішують конгресмени, це вирішує, на мою думку, український народ або найкращі його представники, політична еліта. Дякую. Якщо Конгрес обере, що він не бачить ніяких проблем з тим, щоб Іван Бубенчик залишався єдиним народним кандидатом президента України, в мене немає ніякого іншого виходу, тільки виконувати те, що скажуть мені робити конгресмени. І я буду підтримувати його кандидатуру, але особисто, коли буде день голосування, я повторюю, я не можу йти на якусь там лягати в ліжко з дияволом або шукати компроміси з власною совістю. Ніхто мене це не дозволить. Я за нього не проголосую. Я в бюлетні, ну просто не знаю, мабуть, ні за кого тоді не проголосую. Бо для мене був мій член команди. Я в хокей грав роками. Я знаю, як себе віддавати команді, коли це треба, потрібний момент. Коли треба сісти на лавочку штрафників для того, щоб кращий грок міг все ж таки забити того гола. Я цю самопожертву знаю. І для мене ця людина була членом команди до того моменту,
коли я почув, не просто, що людина помиляється, бо у нас якісь комунікаційні там негаразди. І коли ми підозри по тому, що людина просто не хоче бути членом команди і не відповідає на дзвінки, не їде зустрічатися з людьми, а постійно якийсь роз'їзд, якийсь зустрічах таємних, які ніхто не знає, з ким він там зустрічається, все таке. Коли я зрозумів, що це людина не з нашої команди, я не можу йти на цю, якби, я не проголосую. Ну якщо Конгрес каже, Рустам Ташбаєв, нам треба твої таланти, там, знання для того, щоб довести цю справу до кінця, і ми не бачимо більш ніякого іншого виходу, аніж Іван Бубенчик, я буду допомагати конгресменам і Конгресу, і, як я розумію, народу України для того, щоб це сталося. Ну я вважаю, це буде помилкою. Дякую. Давним-давно написав 5 років програму, яку би він хотів зробити життя. Тільки втілюють її, і все решта, то без коментарів. Люди пишуть програми на 30 літ. Нічого не працює. Народ України пише програми. Ти мене чуєш, Дмитро? Так, чую. Хоч професіонал, що людям треба. Треба, щоб їх не дурили, не вбивали, не принижували, не називали їх бидлом. Це є елементарніше, розумієш? А не ото, що вони собі привикли не такий трудий, що він наприклад програм. Кому ти будеш програми? Виконайте просто звичайні бажання українського народу. Не дуріть їх, не принижуйте, не вбивайте, не грабуйте. Елементарно. Чути чи не чути? Так, так. Бачиш в них ганебні дії.
супер, класно, що це. Але, виходить, ти не бачиш ганебних дій Ташбаєва. А як то так може бути? А ми зараз і проводимо засідання, в тому числі. Ти задають запитання, не тільки фінансові питання. Дякую. Ми будемо вирішувати, так. Дякую. Ну, власне кажучи, якщо пан мене розставить. Щодо цього ж самого, в мене те саме. Чи ви вважаєте легітимним нашу діяльність? Це до мене питання, я вибачаюсь. Я вважаю, що все, що приймає дві третини, наприклад, як в даному випадку конгресменів, є легітимним. Тому що за пана Івана голосувало в фіналі не більше, ніж дві третини конгресменів, присутніх, які взагалі колись були присутні на конгресі. Як голоси, в мене є документи на руках, як там розподілялися голоси і все. Але... Ну, мені було, наприклад, дивно слухати, що хтось намагається саботувати цей процес, роботу комісії, голосування конгресменів, кажучи про те, що не всі конгресмени присутні. Вибачте, але коли пана Івана обирали єдиним народним кандидатом президента України, в залі було лише дві третини тих, хто взагалі колись якось потрапив на конгрес. Багато людей просто роз'їхалось, бо їм треба було їхати додому чи ще якісь, за якимись причинами. Так що все, що приймається більшістю конгресменів, є легітимним. Пане Руслан. Я вибачаюся, а можна розвернути екран, бо я навіть ви вже поза екраном, я не бачу навіть хто мене питає. Добре. Зараз. На ту сторону хоча б. Да? Отак, да, добре. Ні, я Сашка голос пам'ятаю, але я повинен бачити його обличчя. Чи можна так сказати про те, про вашу дорогеньку церкву, яка має практично необмежені повноваження в Русі, не будучи членом Конгресу? Чи є якісь механізми, які могли б нам також натякнути вам, що вона, можливо, десь неправильно себе веде? Вона, я думаю, взагалі не в Русі, вона лише допомагає, вона не може пройти якби там байдуже, і вона коли бачить, що люди мучаються там з якимись агітаційними матеріалами чи ще чимось, вона саме допомагала в цьому. Сьогодні ми бачимо більшу активність. Чому? Тому що це нормальна реакція жінки на те, що вона вважає, що може її чоловіка хтось намагається образити. Те ж саме ми бачимо підвищення політичної діяльності, там діяльності на соціальних мережах пані Вікторії Бубенчик, яка теж саме, той же самий інстинкт, вона захищає свого чоловіка. І це абсолютно нормально. Функції моєї дружини сводилися лише й виключно до інформаційної групи. Моя дружина працювала з іншими в групі інформаційної підтримки, задача котрої за останніх 3 місяці було задача, яку я поставив. Вибачаюсь, якщо я не з кимось не порадився, але перший конгрес вирішив, що поки що ми не обираємо орган, бо в нас не було часу його обирати, який буде виконавчим чи екзекутивним органом між конгресами, і цю функцію дали мені. І тоді я погодився на те, що вона буде допомагати, як журналіст, професіонал високого досягатунку, буде допомагати інформаційній групі виконати головну задачу, щоб ім'я, я поставив задачу, щоб ім'я Івана Бубенчика було відоме кожній українській сім'ї. Я так і сказав, що мені все одно, як ви це зробите. Ходіть по селам, ходіть по райцентрам, давайте створювати групи агітаторів, памфлети, листівки, газети, тому що соціальних мереж недостатньо, і ми, і пан Іван в умовах інформаційної блокади. І зрозуміло, що ніхто з можновладців і олігархів не хоче його там і бачить його як загрозу. Тому таке було завдання, і я до цього долучив всі сили, які в нас були. Вибачаюсь, ви поставили питання, може я не відповів. Якщо пані Наталя поводить себе
якщо хтось вважає там неправильно, будь ласка, пишіть мені, кажіть мені про те, що сталося. Я обіцяю, що я зроблю якби по справедливості, не буду нікого вигоражувати. Я потім, правда, можу отримати там цими кухонними предметами по голові, але то вже не стосується нікого. Дякую. Пане Іван, я хочу повернутися до картки грошей, на які скидали для того, щоб ви агітували по Україні. Ви зараз захищаєте свої дії тим, що карточка приватна. Але їх призначення було зовсім інше, і люди їх кидали з метою саме агітації, а не створення резервного фонду, чи, можливо, особистих витрат. Чи не вважаєте ви, що це саме і є неетичним, говорити, що це моя приватна картка, в той час, як люди, які скидали на цю картку, знали, що це гроші не на приватне використання, а на використання саме для агітації по Україні? Дякую. Сашко, відносно коштів, які попали на мій приватний рахунок, я можу віддати приватно, а не на публічно. Ну, я вже пішов на той крок і відповідаю публічно. Не було розтрачено, або використано якоїсь неправильних коштів. І коли ти говориш про резерв, я тобі поясню, як військовий. Солдата на передку, все було в окопі, зайвий або резервний цинк патрульний. То є нормально, якщо ти то розумієш, то я дякую тобі за те, що ти то розумієш. Тому що було декілька ситуацій, коли машина ламалася або і було таке, що машина ламалася. Треба було її ремонтувати. І тоді якраз були використані кошти рибачка Миколи. А якщо б їх не було, то мені прийшлося б, я не знаю, бійцю ветерану пекти, напевно. Вчили, що за 5 місяців, ну, лично я вас нічого не знаю. Ні таких інтерв'ю, а тих, з ким ви воювали. Ні інтерв'ю, а тих родителів і дітей, яких ви воспитували в дитячій школі рибальства. Ні там навіть чи такої сутнощі. Я тільки одне інтерв'ю слухав, не інтерв'ю, а прочитав той буде, хто до вас один, поддержав з тих, Майдані. Що, серйозно? Серйозно, я лично не видел, я слежу за этим. Есть группа поддержки, которая, я в том числе тоже, записывал в YouTube, почему я поддерживаю Ивана Бубенчика. Я поддерживал такую информацию, которая у меня была, то есть официальная, географичная, фильм. Другого у меня нет. Дякую за А в чому питання взагалі було? Я вас лично ничего не знаю. От ваших друзей, близких, одноклассников, однополчан. Кроме того, что выступил один раз, вот уже в связи с тем, что произошло, выступил Челов Владимир Иванович. То есть и от ваших ни друзей, близких, я не отдумывал. Ну, только в Фейсбуке было речение, что вот я поддерживаю Ивана Бубенчика, я был в 9-й срок. Если там будет еще 99 человек, где их записи. Пусть расскажут о вас, о ваших качествах. Этого ничего я лично не слышал. Не знаю, может быть, так я и спрашиваю, почему нет этих выступлений, почему не выпускают? Не на пиар. Потому позволил хотя бы знать о человеке. Ну, мне. Напевно, складно відповісти на то запитання, тому що я не розумію, яким чином я мав
Я думаю, що то моє питання, що він за 5 місяців так сильно старався, щоб про мене знали. І сьогодні про мене знають тільки зовсім не то, що могли би знати. Слухаю вас. Якщо вам можна за розумну за трак віддавати 6 років комісії, так ви можете і виходити честь можливої побіді народного кандидата, ну так, який-то досвід. Там якісь були дійсно, так вернути. Ви маєте на увазі якусь посаду, якщо наша команда приходить до влади і хоче використати мій досвід, ну тоді цей тракт продається. Як люди, дивіться, люди купляють хату тут, ну на заході, я не знаю, може і у вас така ж система, і вони повинні платити те, що у вас називається, я не знаю, позика, іпотека, як у вас, у нас це моргідж тут називається, да? Дивіться, люди купляють хати, вони йдуть, як правило, на 30 років кабалу, щоб, ну на цю іпотеку, да, щоб виплатити. Але це не означає, що через 2 роки вони не можуть продати цю хату. Вони її продають. І там вся сума майже йде банку. Бо банк є власником хати, в нього якби документи. А людині йде вже, якщо там, наприклад, ця хата стала дорожче за цей час, розумієте? Ну, тракт дорожче не стане. В будь-якому разі... Якщо тракт цей продати в перших там 2-3 роки, це будуть фінансові втрати. Тобто я буду заборгований банку, ну, приблизно від 15 до 25 тисяч доларів, які, ну, можна заробити, все ж таки зібрати і тримати як резерв. Я не бачу в цьому проблему. У мене з цим була розмова з власником нашої компанії. І він мене перед тим, як писати чек на 2,5 тисячі доларів і... Ну, брати на себе відповідальність за це, він мене спитав: Рустам, ти займаєшся політикою, дуже серйозно. Що станеться, якщо тобі запропонують там посаду міністра внутрішніх справ чи ще щось? Я йому тоді сказав: слухай, поставимо, продамо, що я банку повинен, я це зберу, буду тримати, відпрацюю, розрахуємося. Ну, рахувати якісь там, скільки там цей тракт коштує, порівняння з тим, яка може бути користь народу України, ми не маємо права. І все. Ну, його можна позбутися, якщо треба, його можна завтра позбутися, просто будуть фінансові, якби, втрати при цьому. Пан Рустам, скажіть, будь ласка, ваша жінка нещодавно переїхала до вас у США. Тобто ви знайомі з процесом оформлення документів у візовому центрі американського посольства. Так. Питання, чи може третя людина оформити, ну, чи друга людина оформити документи на подання візи за мене, наприклад? Я думаю, що це стосується виключно лише якихось туристичних подорожей. Но так було в 96-му році, це той рік, в котрому я сам придбав собі візу за 30 днів, і я ніколи в посольстві не був. Но це була корупційна схема тоді, якась колишня комсомолка цим займалася під кришою свого чоловіка, який був там в СБУ. Це був 96-й рік. Люди просто за шалені гроші купляли собі візи, а ці люди несли це в посольство, і це було як групова туристична подорож. Після 11 вересня 2001 року, після атаки на свободу, на ті білдинги, які впали в Нью-Йорку, в Манхеттені, і це було на моїх очах, я був там, після цього правила дуже сильно змінилися. Зараз для того, щоб потрапити в Сполучені Штати Америки, людина особисто повинна бути там присутня, бо з неї знімуть цю біометрику. Біометрика – це відбитки пальців, там фото і все інше. В випадку пана Івана, що він дуже жаліється, що я його не повіз в Америку, як я обіцяв. Привезення пана Івана в Америку планувалося не раніше січня 19-го року. І пан Іван, січень ще не наступив, це перше. По-друге, ситуація з вашим паспортом не зрозуміла. Я не розумію, яким чином
державні чиновники України, якщо вони вам наказали здати паспорт і забрали паспорт, і це те, що у вас син, те, що у вас син сказав, яким чином ви мені кажете, що паспорт у вас все одно є? Я цього не розумію. Я думаю, що це може бути велика перешкода. Ну, навіть якщо б це було не так. Третя сторона цього питання, пан Іван, третя сторона. І я поклявся казати правду, нічого крім правди. Третя сторона. Зараз візи фактично не дають. Зараз до мене дзвонять мої знайомі, родичі, які до них їхали, ближайші, найближші родичі, які вже 2 чи 3 рази були в США, їм відмовлено в візі. А перший план був запросити вас просто як приватну особу. Так, зробити запрошення і запросити. Но коли ми побачили ситуацію з візами, ми вирішили, що нам треба зібрати заставу, зробити вас офіційним кандидатом президента України. Ви розумієте, про що я кажу? І вже, коли ви маєте таку політичну позицію, тоді вже дуже просто, щоб ви, як політик вже, який йде на кандидат, presidential candidate це називається в Америці, це дуже поважно, це дуже високий статус. І вже, щоб ви отримували візу, як політик, і ми розпланували турне ваше по Сполученим Штатам, де ви повинні були відвідати Independence Hall в Пенсильванії, подивитися на Декларацію Незалежності та інше. Це все було розплановано. Но, на жаль, я думаю, коли ви не поїхали в Швецію, і ця поїздка була повністю підготовлена, ви сказали, що у вас там захиснику України треба охорона. Да, вибачаюсь. Я сказав вам, що там не прокуратура. Що, є, що прокуратура заважає, так? Да? Ну. Пан Іване, скажіть, будь ласка, навіщо ви поїхали на контест, прийняли участь у праймериз, погодились стати народним кандидатом, якщо взагалі не розумієте ідею Рустама Ташбаєва і не визнаєте його ідеєю? Дякую. У Конгресі поїхав, тому що Ташбаєв звучив цінності, які цінності більшість пасіонарів України, це є найцінніше, що є в народі. І як я міг там не бути? Як я міг мовитися в цих путях по хвилину, не взяти на себе відповідальність? Третє, що було за запитання? Ні, там було ще щось. Я не можу підтримувати Рустама ідеологію, тому що в нього її не може бути. Я йому вже говорив про те. Коли я йому говорив, що народ є носієм бажань, він того не розуміє. І я бачив то його нерозуміння. Я йому пояснював, що можемо тільки служити народу України. Більше нічого ми не можемо робити. Він все рівно мені проговорював, що ми прийдемо так. Тому він не може бути ідеологом, то зрозуміло. Ідеологія це людське, це масове свідомість. Дякую, пане Іване, дякую, пане Рустаме. На превеликий жаль, а може й добре, термін оренди цього приміщення закінчується, і ми мусимо закінчувати. Ви, кожен із вас, протягом цього часу сказали те, що ви хотіли сказати, і донести до відома як присутніх, так і тих, хто слухає вас і дивиться в ефірі. Я перепрошую, пане Іване, так. Ми обговорили це питання надати, воно називає останнє слово для учасників слухань, але на превеликий жаль, тоді вийде, що хтось із них буде не рівних умовах. Хтось перший, хтось другий, тому було прийнято загальне рішення таке не надавати
що ви запитували. Ну, чи буде зараз, може, в процесі слухань щось інше? Я не розумію, що зараз відбувається. Що це таке? Це зауваження, чи це спіч, чи що це? І я не бачу людину навіть. Я вибачаюсь, але екран зараз в праву сторону повернутий. А, ось все, тепер бачу, да, дякую. Я
Я дякую пану Івану, я дякую всім членам комісії, конгресменам. Дякую. Героям слава! Мене залишили на одиниці з Іваном, я одразу поклав трубку, бо все. Так, друзі, ви побачили те, що відбувалося, прозорість і чесність, це саме той клей, суперклей, цемент, який утримає нас разом, ніколи не дасть ніякому руху розвалитися або послабнути. Наш рух після цієї події, я впевнений в тому, що буде лише міцніше. От. Я готов до політичної пенсії, якщо в таку мене відправлять конгресмени. Я думаю, що я обов'язково напишу книжку під назвою «Наша боротьба», а не як Адольф Гітлер написав «Моя боротьба». Да? І ця книжка і буде політичною програмою, яку я запропоную українському суспільству, но до виконання котрої повинні стати люди, які, може, мають більше здоров'я, ніж я. Тому що цей процес, скажімо так, ну, я вам розповім і поясню це якби побутовому. Відпрацювавши 6 тижнів, фактично, без вихідних, і коли я вже доїжджав додому, залишалося останніх 30 кілометрів, в мене відбулася ця розмова з Іваном, і 15 хвилин пізніше я сказав, що я відкликаю свою підтримку. І це визвало справжню політичну бурю, політичний шторм, як ми це називаємо в Сполучених Штатах Америки. Але це дало нам привід продемонструвати, як це робиться у порядних людей. Повторюю, Івана я ніколи не звинувачував в тому, що він щось вкрав, ніколи цього не казав. Це люди, які розпочали політичну гризню, створили це пугало, і цим пугалом почали махати, і цим намагалися поділити суспільство та конгресменів на дві частини. Я думаю, в них нічого не вийшло, лише маленька групка навіжених. Ну, то їх проблема. То їх проблема. Бо навіжений собака кусає руку того, хто намагається допомогти, да, в якомусь там в цьому собачому шелтері, да, коли цю собаку десь знаходять і намагаються її накормити, допомогти, ця собака може вкусити за руку благодійника. Так що я на це не звертаю уваги, я вам пропоную на це уваги не звертати. Ви все бачили, все чули. Якість, вибачаюсь, але це був скайп, і на скайпі було дві людини. Я був на скайпі, тому що подорожувати з Америки в Україну для цієї події трошки занадто. Навіть з моїми заробітками. А пан Іван чому не приїхав? Ну, я знаю, він сказав, я чув, що він сказав, що немає грошей. От, і, ну, що тут поробиш? Ну, немає грошей у людини, значить, немає грошей. От. На цьому ТР закінчено. Я беру свою сім'ю, і вони їдуть здавати біометрикс і ставати більш легальними мешканцями Сполучених Штатів Америки. Це була частина мого плану захистити мою сім'ю, для того, щоб на мене ніхто не міг застосовувати будь-який вплив, будь-який тиск. Я поклявся на Біблії, яку ми використовували під час Конгресу. Я віддаю пошану Івану Бубенчику за те, щоб він не забоявся, кажу, як є. Я впевнений, що його підговорювали і оголосити комісію нелегітимною, і все, що завгодно, і не їхати, і не виступати, і не приймати участь. Я впевнений, що його, повторюю, нечесне, непорядне оточення до цього підговорювали. Ну, я думаю, в нього вистачило мужності, щоб все ж таки прийняти в цьому участь. Сьогодні, хто не дивився цей етер, я впевнений в тому, що коли ви потім в запису подивитеся те, що записував Дмитро Гутман, ще там одна людина була якась в залі, не пам'ятаю, ну, я вам не скажу зараз фейсбучно, але я бачу, що хтось з телефоном записував, і пан Сергій Акімов, ви можете в них подивитися в іншому ракурсі, почути те, що ви, може, не почули в цьому ефірі. Я сам там ледве, особливо коли
Іван щось казав. Там, якщо хтось рукою, я так розумію, трошки поворухне в той комісії, то слова пропадали. Ну, як получилося? Трошки по-аматорськи, але це те, що робить американський конгрес. Саме такі слухання, саме в такому форматі, задають питання. Ніхто тут не засуджений, ніхто тут не прокурор, ніхто тут не адвокат, ніхто тут не підозрюваний. Задають питання для того, щоб з'ясувати істину, щоб побачити справжнє обличчя людини іноді, щоб побачити, що насправді відбулося. Мене пан Іван звинуватив в брехні, що я набрехав, відносно того, чого він, до речі, навіть не може знати. Мої переговори з моїми друзями і людьми, які підтримують наш рух в діаспорі, він знати про них просто не може. І він підставив під сумнів, що люди дадуть такі гроші йому на заставу. Ця розмова в мене з ним була, і я йому прямим текстом сказав, що на заставу ми гроші знайдемо, коли не стане час. Зараз головне не це. Зараз головне, щоб тебе знали усі. І коли люди зібрали 175 чи 178 тисяч гривень, а людина провела дві зустрічі, ну вибачте мене. А коли я почув, що людина дала, ну витратила, добре, щось дала, щось там, футболки, ну витратила, за його словами, 5, 6, 7 тисяч євро, не рахуючи тих 950, які він переправив, то вибачте мене, це бюджет цілого конгресу, хто цього не розуміє або не знає. Де ці гроші? Я думаю, що все цікаво ще попереду, але мене це не цікавить. Я сказав про свою позицію, і я підказав за мою ініціативу. Зараз пройшло те, що за 27 років сучасної історії України в жодному політичному руху, в жодній політичній партії ніхто ніколи не демонстрував. І це рабські звички, ми з ними будемо закінчувати так чи інакше. Я думаю, всі почули, хто хотів, всі побачили. Повторюю, пан Сергій Атімо та Дмитро Гутман, вони робили свій власний стрім. Кого цікавлять деталі, відповіді людей, там 100% може там мій звук буде поганим. Тут він був для вас нормальним. Но зато ви почуєте, може, що казав Іван, або що запитували члени комісії. І у вас складеться повна картина. Саме тому першим доповненням до Конституції Сполучених Штатів було не дозвіл зброї і зі зброєю в руках захищати свою честь, гідність та життя, а свобода слова. Ви зараз були свідками справжньої прозорості, справжньої свободи слова в дії. Уявіть, що це повинні застосувати всі політичні партії, всі там фракції в парламенті. Ви уявляєте? Ми не розвалимося, а вони розвалюються. І на цьому я хочу закінчити цей етер. Що далі? Далі будуть етери. Далі, я сподіваюсь, фюрер авторитарний буде вам щось розказувати, який не може мати програму, який... Бо це програма, це весь загал повинен, да, я розумію, но в Сполучених Штатах Америки група людей, починаючи з хулігана справжнього Семюля Адамса, закінчуючи народним генералом Джорджем Вашингтоном, вони так не думали. Вони не чекали, коли загал дасть програму. Вони сідали і її випрацьовували і пропонували нові, молоді американські нації. Ми зробимо нову, молоду українську націю. Націю чесних людей, націю, яка живе в супердержаві. Дякую за увагу.